И хочемо представити ваші увазі, це вже, напевно, останній всього списку. Чешені. Гібрид пристіла. Він недавно у нас на ринку. Я хочу показати, яка красота. 250, можливо, екземпляри до 300 грамів. Красивий. Непоганий і в технічній стилості, тому що він світлий. Гарний вирівняний плід, напівранній, а для теплиці він взагалі супер, просто супер. Рівний. Колір насичено, просто насичено червоний. От подивіться, яка гарна стінка. Це ще не повні стилості, вже супер. Да, Сергій, от уже можете щось сказати про пристілу. Ви його любите, точно. Хороший перець, да? Типу Геркулеса, только вот у нього один плюс, що він світлей. Світлий йде. І його як ви говорите, що можна технічні спілості здавати. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.